Хочу ще розповісти на рахунок бортництва. От обробляли ділянку. Тут треба її просапувати по бокам. От трактор їздив, дискував недавно. Десь ось на днях. Сліди ще свіжі, може навіть вчора чи позавчора. От таке. От що хочу сказати, що люди такі. От в мене драбина була тут схована. І теж сосна посаджена. І він її об'їхав, не трогав і не поламав. От вона так як лежала, так і лежить. Він її не зачепив. От так само з вуликами. Вирізали ділянку, тут був горільня. Воно згоріло трохи, попадало, і вони її чистили, щоб посадити нові молоді дерева. І вони повідмічали, де, щоб не вирубалося дерево. Було помічене ось. От тут дерево, там дерево. Там дерево було засохше. У мене там був вулик, але я його звідти зняв, бо воно сухе, не затіняється. Бджоли такого не люблять. Його теж ніхто не трогав. Там є дерево одне, серед лісу стоїть. І показував на старих відео, там в мене теж є, просто серед лісу стоїть дуб. Його ніхто не зачепив, він обгорів. Такий страшенький, от такі як оці. Вони трошки приболіли, але його теж ніхто не трогав. Це дуже великий плюс. Ніхто нічого ніде не зачепить. Ніхто не лізе до них, ну поки що. У мене то ніхто точно не ліз. Там були якісь випадки, але то, я думаю, і діти. А так ніхто їх не трогає. Отаке. От